Можливо. Можливо, це видумано тим, кому це потрібно. Ось так. А можливо, він і в реальності. Інфекцій багато, ну, якби, можливо, і це є. Реальність? А чому? Ну, якщо весь світ на це звернув увагу, значить, це реально? Міф. Чому? Суща брехня. А чому ви так думаєте? Ну, не вірю я в цьому. Що другої хвороби більше немає, тільки коронавірус. Політики онкології, політики серцево-судинні захворювання, це щось непонятно що. Реальність? Чому ви так вважаєте? Ну, яка ще свідвесь? Це не реальність, якщо це не в одному рівному, а це ж по всьому світі. Якщо це проблематика буде, це надовго, напевно. Ну, не можна сказати, що це міф. Все-таки якась тут правда є, але люди боліють і до цього боліли, і багато вмирали. От січень, грудень, дуже багато було смертей. Порівняно, значить, він вже йшов давно і вже звідти. Ні, не вигадка. А чому не думаєте? Тому що я так вважаю, що це не вигадка. Стільки людей загинуло. Ну, насправді ця хвороба є, але мені здається, що роздуто занадто масштаби зараження. Чому? Справа в тому, що якщо подивитися проти інших хвороб, то відсоток захворюваності значно нижчий. І треба, щоб Міністерство охорони здоров'я не поширювало, там, от сьогодні там захворіло стільки, померло стільки. Покажіть динаміку. Наприклад, у нас в Україні щороку фіксують 25 тисяч заражень туберкульозом. Це значно більше, ніж порівняно з коронавірусом, це перший момент. І по-друге, туберкульоз значно заразніший і стійкіший. Тобто людина носій може вилікуватися, але протягом життя заражати інших. Тобто і туберкульоз значно небезпечніший. Я розумію, що коронавірус там, можливо, вбиває зношений організм, але рано чи пізно ці люди все одно помруть від інших ускладнень. Відтак, він є цей вірус, але мені здається, масштаби просто перебільшені. І не потрібно там карантин продовжувати, потрібно зняти, щоб якомога більше зараз людей перехворіло, тому що найжахливіше може бути осінню, коли піде гірша погода, похолодання плюс вологість вища, і відтак підуть діти в школу чи, наприклад, в садочок, і тоді темпи поширення будуть значно більші. Оцього я остерігаюся особисто. Звісно, реальність. Я ж в масці. Чому ви так вважаєте? Ну, я ж не міфічний персонаж, правильно? Ну, тобто, в будь-якому випадку, якщо вже навіть наше керівництво таке дуже розумне, як оказується, вирішило впроваджувати карантинні умови, то, напевно, це все-таки дійсність. Ну, реальність, напевно, я думаю, раз така ситуація в світі, навряд чи це може бути міфом. Тим паче, що ми бачимо, що реально люди помирають, і це не думаю, що це жарти чи якийсь міф. Ну, частково міф, частково реальність, хто як сприймає. Ну, а ваша позиція, чому ви так само думаєте? Ну, бо я думаю, що не все так просто, не все так, як нам розказують, але частково правда в цьому є, просто не все так, ну, перебільшують занадто багато, мені здається. Реальність. Реальність, однозначно. А чому ви так думаєте? Ну, міф, якщо б, мабуть, тільки в Україні було, це ж у всьому світі, який може бути міф. Дуже хотілося вірити, що це міф. Не знаю, насправді. Ну, ви вважаєте, що він є реально, так? Я вважаю, що він є реально, але не настільки страшно, як розказують. Зважаючи на те, що люди хворіють запаленням легень, значить є якась відсоток цього правди. Чому? Ну, бо я знаю людей, які працюють, і там половина з 10 чоловік, 5 хворих, 5 ні. Реальність. Чому ви так думаєте? Ну, так думаю. Знаю. Я думаю, що це реальність, але з неї трошки надувають. Я думаю, роздувають більше. Ну, не то, що більше, але заодно воно роздувається. Коронавірус, мені здається, що це міф. А чому? Тому. Не знаю, я так думаю. Ну, тобто, от ви вважаєте, що його насправді немає? Я вважаю, так. Тому що, наскільки я знаю багато знайомих своїх, я нікого не знала, хто захворів коронавірусом. Можливо, це відбувалося раніше, до Нового року, не знаю. Ну, зараз, ну, тоді не настільки прозоро воно було. З ним треба бритися. 50 грамів, і все буде нормально. І нікого коронавірусу не буде. У нас ровно нема коронавірусу. І Богу дякую, щоб не було. А там десь іде, то хай їх там перевіряють. Будьте здрави, щасливі і поважали. Здоров'я.